У травні відзначається низка важливих історичних та державотворчих дат, тож Міністерство освіти і науки за ініціативою Міністерства у справах ветеранів рекомендувало провести в усіх навчальних закладах національно-патріотичні бесіди та інші заходи з дітьми та молоддю. Керівник Смілянської школи номер 7 твердить, такі тематичні бесіди під час годин спілкування класні керівники і раніше проводили з своїми учнями. Справді, в кожному класі впродовж 3 днів відбулися уроки з витяги. Уроки звитяги – це уроки минулого, які допомагають нам будувати майбутнє. Тому що кожна людина повинна для себе вияснити, що ж для нього є звитяга. І як ми чули сьогодні, дитячі відповіді, для кожного, кожен вкладає різні зміст. Але насамперед це почуття. Наразі це почуття мудрості, гордості, почуття сили духу, яку ми бачимо проявляють наші воїни зараз на Сході. Щодо Дня пам'яті і примирення, то день уроки звитяги також нагадують нам про ті події історичні, які допомагали встановлюватися і українській нації, які допомагали нам бути впевненими в тому, що ми переможці, ми завжди повинні розуміти, що звитяга допомагає нам і в повсякденному житті. Тому такі виховні заходи, вони спрямовані не лише на виховний процес, вони є особисто для кожної людини дуже важливими. Вони формують характер, вони формують світогляд, вони забезпечують формування певних рис, які допомагають дорослому житті. У класах старшої середньої школи уроки звитяги були присвячені відомим постатям та героїзму борців за незалежність України у 20-му та 21-му століттях. Також ці години були наповнені наскрізними темами – Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні та звільнення українських міст у 2014 році. З дітьми говорили про війну не лише як історичний момент, а як трагедію у долі кожної людини. Адже в ці дні не лише вшановуємо звитягу ветеранів, котрі боролися з нацизмом і перемогли його, а також інших, кого торкнулася війна – військовополонених, остарбайтерів, підпільників, дітей, жінок, які постраждали від окупації бойових дій, що прокотилися через їхні міста і села. Для України Друга світова війна – національна трагедія, під час якої українці, позбавлені власної державності, змушені були воювати за чужі імперські інтереси і навіть вбивати інших українців. Поруч із тим слід наголосити на внеску саме українців у розгром нацизму і згадати, як про солдат радянської армії – понад 6 мільйонів, та вояків УПА – понад 100 тисяч, так і про тих українців і вихідців з України, які перебували у військових з'єднаннях інших держав. Зараз, як і в роки Другої світової війни, Україна воює з агресором. Сьогодні це путінська Росія, яка посягає на нашу територіальну цілісність. Ця боротьба триває щоденно. Діти повинні гарно знати історію, щоб усвідомлено розуміти, що і чому відбувається у сучасному. Місію берегти історію українського війська взяв на себе у школі номер 7 вчитель предмету захист вітчизни Рамазан Таїбов. Він є організатором і завідувачем музею історії Збройних сил України. В 1997 році вже після того, як школа відкрилася, в 97-му відкрився тут музей ветеранів Афганської війни. Потім дуже довгий час я тут проводив як вчитель історії і захист вітчизни екскурсії. Запрошували афганців, запрошували ветеранів і Другої світової війни. А потім уже в 14-му році я пішов на пенсію і залишив музей. Після повернення з АТО я повернувся в школу і побачив, що музей трошечки вже не відповідає часу. Тому вирішив, що музей треба дати нове дихання і змінили трошки назву. Музей став називатися «Історія Збройних сил України». Починаючи з епохи Київської Русі, як козаки воювали проти турків і татар, як українці приймали участь в Першій світовій війні та в Другій світовій війні, правда, прийшлося українцям воювати іноді проти друг друга, братовбивча війна для українців, що Перша, що Друга світова, тому що воювали на різних боках воюючих сторон. Далі ми зберегли куточок для учасників Афганської війни, а далі на сьогоднішній день найбільш актуальна для всіх, не тільки для тих, хто приймали участь в АТО, а і для тих, хто знаходиться в тилу, допомагають і волонтерська допомога,
От, війна не оголошена російсько-українська війна. Ми назвали цю війну АТО, але для людей, які бачили своїми очами, що там відбувається, це справжня війна. Тут є експонати, скажімо, от, наш випускник, прикордонник, який Махіня Богдан залишив свій кітель, коли він був в навчальному центрі. І тому там же є книга, присвячена Мамоту, це всі знають, що герой України, який захищав ще в 14-му році, загинув, захищаючи кордони України. Буквально навіть сьогодні привіз мені осколки з-під Маріуполя випускник ПТУ-11, я колись там теж працював, от, Ігор Посічниченко, 8-9 травня. 8 травня закінчилася Друга світова війна на території Європи, але не в цілому. В цілому Друга світова війна, як всі знають, закінчилась 2 вересня 1945 року капітуляцією Японії. На сьогоднішній день, якщо німцям вдалося знайти загальну, скажімо, основу і примиритися, що Західна Німеччина з Східною Німеччиною, це дуже добре, це підтримую я як вчитель історії, але хочу, щоб таке примирення відбулося і в Україні. Щоб я проводжу таку роботу на уроках захист України, щоб і нагадую весь час дітям, що немає Західної чи Східної України, є Україна, вона одна. І на прапорі, там в углу, вона так і написана, що «Любіть Україну, вона одна, Богом дана для всіх українців». Це я так написав на прапорі, коли приїхав у відпустку з АТО. Поцікавились ми у Рамазана Курбановича і його розумінням поняття «звитяга», як у людини, що на власні очі бачила, що таке АТО. 2 березня 2014 року я пішов в воєнкомат і написав рапорт. Чому? Тому що коли на мій дім, на мою сім'ю прийшов ворог, незалежно від того, чи колись вони були нашими друзями чи братами, це не має значення. Тобто хтось хоче мене пограбувати, вбивати моїх друзів, які живуть разом поряд зі мною. Я цього не хочу. Тому навіть після того, як казали, що у вас там давлення, там гіпертонія, я на це не звернув увагу, сказав, я буду захищати Україну, я не жалію. Символічно, що в ці травневі дні відбувається один із етапів дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Рій 7-ї школи «Залізні вовки» демонструє свій вишкіл. Їх гасло також яскраво свідчить про звитягу. Струнко! Наша назва! Залізні вовки! Наше гасло! Краще вовком світу, ніж жити псом!